Вечір добрий. Сьогодні середа, 28 серпня, час відкритого діалогу. Гість студії – адвокат Микола Кудрявцев. Доброго вечора, пане Миколо. Доброго вечора. Сьогодні у Шевченківському райсуді Києва відбулося перше засідання за обвинуваченням Сергія Одарича. Нагадаємо, відстороненого міського голову прокуратура Черкас звинувачує у перевищенні службових повноважень та нібито на виконання судових рішень. Справа стосується звільнення кількох працівників міськвиконкому та заступників ще 5-річної давнини. За цей час прокуратура неодноразово перевіряла ці факти, однак серйозних підстав не знайшла. Справу поновили лише після того, як депутати міської ради висловили недовіру Сергію Одаричу. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, сьогодні от перше засідання у кримінальній справі. Які враження ваші? Враження абсолютно позитивні. Ну, по-перше, основне, що хотілося б сказати про це засідання, це те, що у нас залишилося відчуття, що суд відбуватиметься об'єктивно. Тобто ми не відчули, як сторона захисту, я думаю, що і сторона власне обвинувачення не матиме цих претензій, не відчули жодної упередженості. Суд розглянув ретельно, виважено всі заявлені клопотання усіма учасниками процесу, і потерпілими, і прокурором, і нами, стороною захисту, розглянув їх і прийняв виважене рішення. Тож ми сподіваємося, що це черговий маленький крок до нашої перемоги, до встановлення об'єктивної істини у цій справі. І ми бачимо, що завдяки тим діям захисту, які ми вживаємо, можна буде добитися перемоги в цьому суді. А як взагалі розпочалося засідання суду? Ну, засідання... Це було нормально, без ніяких конфузій? Так, звичайно, все відбувалося, в принципі, буденно. Це для адвоката це буденна робота. Зрештою, єдине, що лише з невеличким запізненням відбувся початок, тому що ми очікували на приїзд потерпілих і прокурора. От, після цього була надана можливість для всіх учасників процесу висловити свою думку, оголосити клопотання і так далі, тому подібне. До речі, приємно було бачити, що суддя з розумінням поставився до клопотання засобів масової інформації, представників та журналістів про проведення відео-фотозйомки на підготовчому засіданні. Суд розглянув їх і задоволив. Тобто у нас відбувалося фіксування і декілька телеканалів центральних були присутніми. Вони робили репортаж, власне, з залу судового засідання, і потім брали інтерв'ю в учасників процесу. Дивним була позиція, певним чином, потерпілих, які відмовлялися чомусь від того, щоб заперечували проти того, що представники засобів масової інформації були присутні, мотивували це тим, що має бути закрите судовий розгляд. Ну, я думаю, завжди от висловлюю позицію, і мій підзахисний Сергій Одарич завжди обіймає ту позицію, що судовий розгляд має бути абсолютно відкритий, і чим більше він буде відкритий, тим більше буде зрозуміло всій громаді, що насправді інкримінується, що насправді мало місце, що відбувається взагалі. Тобто люди мають реально, завдяки засобам масової інформації, доступ до правосуддя, як воно відбувається. Адже зрозуміло, що в Шевченківський районний суд всі бажаючі подивитись на цей процес і послухати ці обвинувачення і контраргументи, звісно, можливості такої немає. Цим зрозуміло, і я пропоную також пригадати і нам, і нашим телеглядачам, з чого ж починалося, власне, обвинувачення щодо Сергія Одарича. Тож ми пригадаємо, як все було, потім повернемося до студії і послухаємо коментар адвоката Миколи Кудрявцева. У квітні депутати відправляють міського голову Черкас у відставку. Він вважає, що незаконно. За місяць Соснівський райсуд відмовляється поновити Сергія Одарича на посаді. Він заявляє, що боротиметься далі і оскаржуватиме рішення місцевого суду. І в цей же день несподівано отримує звістку від прокуратури. Туди його викликають на допит як підозрюваного. Проте в якій справі у рукописній телеграмі ні слова. Тільки згодом з'ясується, Сергію Одаричу інкримінують незаконне звільнення працівників міськвиконкому ще за його першої каденції. За цими фактами неодноразово надходили скарги в обласну і в міську прокуратуру. І під керівництвом різних прокурорів міста, різних прокурорів області ці заяви розглядалися впродовж 5 років. 5 років. І кожного разу прокуратура відмовляла в порушенні кримінальної справи, тому що не знаходила підстав
не знаходила фактів порушення закону. Чому наново активізувалися у прокуратурі, пояснити так і не змогли. Я не можу це прокоментувати. Сам обвинувачений називає цю кримінальну справу політичним замовленням його опонентів і заявляє, що не може сповна захищатися від прокурорських нападок. Ані він, ані його адвокати тривалий час не можуть навіть ознайомитися з усіма матеріалами справи. А прокурори й далі йдуть у наступ. Вимагають взяти Сергія Одарича під домашній арешт на час досудового розслідування, мовляв, аби не перешкоджав слідству. Утім, придніпровський райсуд не бачить підстав для арешту відстороненого міського голови і лишає його на свободі. У прокуратурі ж блискавично швидко завершують досудове розслідування в цій кримінальній справі і передають її до суду. Сергій Одарич переконаний, розглядати цю справу об'єктивно зможуть лише за межами Черкас, де на суд не чинитимуть політичний тиск його опоненти. Про це він і клопоче перед Фемідою, та дослухається і призначає слухання кримінальної справи у Шевченківському райсуді Києва. Власне, такий коротенький підсумок всього, що відбулося. Тож, прошу, пане Миколо, ваш коментар. Я б хотів сказати, що дійсно події, які відбувалися спочатку, початок досудового розслідування і, власне, дуже швидке його завершення, власне, після оголошення підозри до складання обвинувального акту пройшло дуже мало часу, зазвичай досудові розслідування в кримінальних справах, тим більше таких серйозних відносно посадовців, тягнуться довгими місяцями, а то й роками інколи. В цей же раз все було дуже швидко, і якщо образно висловитися, то м'яч завжди був не на нашій стороні, тобто завжди всі наші клопотання, намагання привернути увагу сторони обвинувачення до того, що є докази, які свідчать про невинуватість Одарича в вчиненні інкримінованих злочинів, клопотання про проведення додаткових слідчих дій попросту ігнорувалися і жодної реакції на них не було. Не допомогли навіть звернення до районного суду, до слідчих суддів, але, власне, на той час, коли в першому клопотанні було відмовлено в скарзі на бездіяльність слідчого, інша скарга фактично не розглядалася по суті, оскільки справу вже скеровано було до суду, тому ж воно не розглядалося. Якщо б такими темпами і з таким підходом розглядалася справа і в суді першої інстанції, зрозуміло, що у захисту не було б шансів, коли просто ігноруються абсолютно зрозумілі, логічні протиріччя між зібраними по справі доказами. Перше, вони є в справі докази невинуватості особи. По-друге, коли ігноруються абсолютно логічні, аргументовані клопотання про те, щоб допитати інших осіб додатково, витребувати додаткові документи, просто співставити їм з тим, що є в справі, і тоді буде зрозуміла об'єктивна картина, адже слідчий має прагнути об'єктивності, а не лише обвинувачення. Все це було проігноровано. Тож зараз ми бачимо, що суд в підготовчому засіданні задоволив наше клопотання про долучення до справи тих копій тих документів, які стороною захисту нами було знайдено, витребувано на наші запити. Долучив їх до справи, буде розглядати, розцінювати як докази. Задоволив клопотання про виклик свідків, тих осіб, які можуть дати покази об'єктивні, ті, які справді були свідками тих чи інших подій, що стосується як обставин звільнення, так і обставин виконання судових рішень про поновлення на роботі. Власне, в матеріалах справи доказів дуже насправді мало, тобто, що стосується свідків, то більшість осіб, які взагалі мають причетність до цього, вони недопитані. І суд прислухався також до цих наших доводів. Крім того, важливим є те, що в силу закону, за новим кримінально-процесуальним законом, на Сергія Одарича на даний момент не покладається жодних обов'язків, він має лише з'являтися до суду за викликом, що він робив, власне, під час досудового слідства з'являвся до слідчого і буде робити під час судових розглядів. Але тепер в нього немає обмежень стосовно пересування і, власне, сторона обвинувачення також не заперечувала в цьому. Адже зрозуміло, що потреби в цьому просто немає. Тож ми вважаємо сьогоднішнє засідання невеличкою перемогою. А чи всі ті свідки, які ви хотіли, щоб були заслухані в суді, таки дала суддя добро, щоб вони були прослухані? Частину свідків суд поки що залишив поза межами розгляду, скажімо так, тому що багато обставин, обсяг дослідження доказів буде залежати від того, що будуть говорити свідки, вже заявлені стороною обвинувачення, стороною захисту. Адже один свідок під час допиту може послатися на документи, на рішення, на іншого свідка. І тому все буде залежати від того, що, з чого почнеться судовий розгляд. Тому, власне, сам факт, що вже на стадії підготовчого засідання було задоволено
таке велике за обсягом клопотання, про дослідження такого великого обсягу нових доказів, це вже свідчить про те, що в справі насправді дуже багато чого немає. А в ході розгляду може виникне потреба взагалі ще десятки людей допитувати. Це будемо бачити. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а на коли заплановано наступне судове засідання і чого чекати? Наступне судове засідання призначене на 6 вересня. От, і, власне, вже з нього починається розгляд справи по суті. Тобто, буде спочатку розглянуте питання про порядок дослідження доказів, тобто, з чого буде почато дослідження, з допиту потерпілих, чи підсудного, чи з дослідження письмових матеріалів. Ну, зазвичай порядок, який, ну, стандартний, скажімо так, який складався практикою роками, то спочатку допитується підсудний потерпілі, згодом свідки, і наприкінці вже судового слідства вивчаються письмові матеріали, які є в справі. Зараз порядок новим кримінально-процесуальним законом дещо може бути змінено, і, власне, ну, такої суворої процедури, яка визначає послідовність дослідження доказів, немає. Тому, можливо, суд розпочне дослідження доказів навпаки з показів потерпілих, адже вони, власне, весь час давали звинувачувальні покази, і до них є дуже багато запитань. Потім заслухає свідків, а наприкінці дасть слово підсудному. Це теж можливо. Власне, підсудний Сергій Одарич, він не давав покази на досудовому слідстві, тому що було очевидно, що ті обставини, про які потрібно говорити, вони трапились декілька років тому, тобто півдесятка років тому, тому про них просто треба було пригадати, підняти матеріали і документи. Це можуть бути такі різні сценарії. Звичайно, так? Абсолютно. Судовий розгляд – це не така стандартна річ, тим більше в таких складних справах. Але я думаю, що основне – це щоб суд слухав. А етап аналізу – це вже коли судове слідство буде завершено. А етап допуску доказів, вільного допуску обох сторін і захисту обвинувачення – це дуже важливо. А я нагадую, що триває відкритий діалог. Гість студії – адвокат Микола Кудрявцев. Микола Сергійовичу, повернемося до справ черкаських. Наскільки мені відомо, ви зверталися до губернатора області, аби той надав з письмовим листом, аби той роз'яснив, скільки коштів витрачено на ремонт облдержадміністрації, на облаштування ЦНАПів. Скажіть, будь ласка, чи вже маєте відповідь, чи маєте, власне, інформацію? Так, ми з командою вільних демократів, ну, послідовно займаємо ту позицію, що, ну, наскільки на даний час ми фактично в опозиції, ми фактично вільні демократи, зараз це єдина опозиція в місті Черкаси, тому що у нас немає жодних домовленості, немає жодних коаліцій і так далі. Тобто ми чітко ведемо опозиційну діяльність абсолютно до всіх, тому що так звана опозиція зараз входить до влади, і влада не припиняє своє існування. Тобто, і ми поставили таке завдання – контролювати дії влади і не лише там просто піднімати якийсь негатив від дії влади. Ні, насправді завдання стоїть в тому, щоб зберегти ті позитивні напрацювання, які в нас є, які роками відпрацьовувались, які дійсно варто було б за будь-яких обставин зберегти. От. І деякі речі, на які ми звертаємо увагу, от ми звернулися також з запитом на публічну інформацію про вартість, заплановану вартість капітальних ремонтів облдержадміністрації, і порівняти з цим ту суму коштів, яка виділяється в цьому році з бюджету на будівництво центрів надання адміністративних послуг по області. Адже завдання президента України подібні до Черкаського центру адміністративних послуг, центри створити і в районах, і в містах. Є закон України, який зобов'язує державні органи перебудуватись на нову систему надання послуг, щоб населенню було зручно. Тобто це є пріоритетом розвитку держави, не більше, ні менше. Це дуже важливо, надання державою якісних послуг людям. Ми бачимо зараз пропорцію цифр приблизно таку, що кошторисна вартість ремонту приміщення облдержадміністрації становить щось близько 17 мільйонів гривень, згідно наданої інформації. Сума коштів, передбачена бюджетом на будівництво, облаштування центрів надання адміністративних послуг по всій області – 1,7 мільйона гривень. Це, якщо я не помиляюсь, це 5 чи 6 центрів надання адміністративних послуг. Ми бачимо диспропорцію на порядок, тобто в 10 разів нам планується, скажімо так, витратити більше коштів на ремонти приміщень для чиновників, ніж для облаштування приміщень для прийому власних громадян. Я хочу зазначити, що не обов'язково погана річ – це ремонти приміщень, ну, службовців. Бо я переконаний, що кожен має право на належні умови праці. Це абсолютно так. Але коли такі диспропорції сягають, ну, вже навіть не в рази, а в десяток разів, варто замислитись, чи варто витрачати стільки коштів і саме зараз витрачати. Можливо, цей ремонт, дійсно, якщо будівля потребує того ремонту облдержадміністрації, можливо, розтягнути його на декілька етапів, витрачати менше коштів.
коштів, спробувати інший кошторис, інший проєкт. А в першу чергу все-таки зробити для людей нормальні умови для їх прийому, організувати і так далі. Ну, однозначно, ті самі виборці, да? Для партії влади вони будуть більш прихильними, ніж коли влада витратить мільйони просто на себе. Ну, це абсолютно такі логічні, прості речі, вони лежать поза політикою. А чому такі разючі цифри і чому так різниця, в принципі, те, що задекларовано, те, що хочуть, аби робила, ну, робила влада на місцях, і фактично те, що відбувається? Я думаю, певна проблема є все-таки в визначенні пріоритетів на місцях, тому що політика держави насправді в, ну, в цій конкретно галузі, що стосується надання адміністративних послуг населенню, вона є, ну, вона зрушила з місця, тобто вона тяжіє до прогресивності. Тобто є вже у свідомості високопосадовців, у свідомості всіх абсолютно експертів київських, усвідомлення того, що надання якісних адміністративних послуг населенню, обслуговування людей, ну, з будь-яких питань, воно є пріоритетним, це важлива річ, це не забирає у людей час, це надає можливість їх більш якісно обслуговувати, це викорінює корупцію, це серйозні речі, це показує ставлення громадянина, формує ставлення громадянина до держави і формує ставлення чиновників, представників держави і місцевого самоврядування до громадянина не як до прохача, а як до клієнта, якого треба обслуговувати, тому що він звертається за послугою, за яку він тобі платить через сплату своїх податків. Це такі принципові світоглядні речі. Зрештою, ну, я не знаю, можливо, спотворюється ця політика вже на місцях, коли доходить до розподілу тих самих коштів. Ми ж бачимо, що після відставки міського голови, після переформування більшості, пріоритети від капітальних ремонтів, реконструкції таких серйозних речей зміщуються невідомо куди. Ми бачимо, що просто, ну, інше бачення у людей, які зараз при владі. Можливо, це через це. І наостанок, коротко, на вашу думку, куди б краще було витрачати бюджетні кошти і владі, і от із бюджету розвитку, якщо говоримо про місто? Я не переконаний, що це мають бути обов'язково велетенські інфраструктурні проекти, як там будівництво вертодромів, там портів і так далі. Але десь близько до цього. Тобто варто вкладати в капітальні речі, в реконструкції. У нас зношена інфраструктура, у нас серйозні проблеми з цим, у нас, ну, багато з чим проблем, але, власне, краще витратити, звісно, його не буде видно, того десятку мільйонів, на заміну труб, наприклад, да, опалення на попередньо ізольовані, чи витратити ці кошти на нові модернізовані насоси для водоканалу, його видно не буде. Тобто піару на цьому такого, ну, очевидного не вдасться зробити. Але за роки це дасть економію, це дасть просто це вкладання в, ну, в життєві, в життєво необхідні речі, в базис. Тобто у нас проблеми з базисом, в базис треба вкладати. Будівництво доріг цього року, до речі, на жаль, показує, що в базу нічого не вдалося майже вкласти. Ну, той шматочок хіба що козацький. Тобто, якщо влада задумається над цим, то я думаю, вона буде виправляти швидко помилки, якщо вдасться. Спасибі вам за відверту розмову. На цьому ставимо три крапки. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося вже до завтра. Маленьких вам і великих перемог повсякчас. Бережіть себе.